Послуги таксі у Тернополі не завжди безпечні. За останню добу у нашому місті трапились 3 дорожньо-транспортні пригоди за участю водіїв таксі. Близько 20 години 15 хвилин 25 липня на вулиці генерала Мирона Тарнавського трапились ДТП за участі автомобілів Toyota та ВАЗ. Водій ВАЗ – це таксист. З місця події він втік, автомобіль він залишив безпосередньо на проїзній частині. Патрульні приїхали, зафіксували дане ДТП. Їм вдалося встановити особу винуватця ДТП, але на телефоні дзвінки він не відповідав. Автомобіль евакуювали на арешт-майданчик. Наразі водія розшукують. Вже через годину трапилась аварія на проспекті Злуки. Трапилось ДТП за участі 2 таксі. Таксист не дотримався безпечної дистанції та не вибрав відповідну швидкість руху, заїхав в транспортний засіб ДАУ. З місця події він втік. Внаслідок зіткнення отримала тілесні ушкодження пасажирка Ауді. Її забрала карета швидкої медичної допомоги. Правоохоронці наразі розшукують і цього винуватця ДТП. Йому, окрім адміністративної, загрожує і кримінальна відповідальність. Ще 2 автомобілі таксі ВАЗ та Део Ланос не розминулися вночі в центрі міста. На вулиці Привокзальній о 2 годині ночі зіткнулися водій ВАЗ та Део Ланос. З матеріальними збитками, без потерпілих. Водії розійшлися по протоколу, тобто збитки від даної аварії будуть покривати страхова компанія.